Українських біженців Євросоюз і надалі підтримуватиме. А Рада міністрів ЄС із внутрішніх справ вирішила продовжити дію директиви, яка надає українцям право легально знаходитися на території країн Євросоюзу та отримувати соціальний захист до березня 2025 року. Про це у Брюссель повідомив міністр внутрішніх справ, головуючий в ЄС Іспанії Фернандо Гранде Марласка Гомес. Посадовець зазначив, що ЄС підтримуватиме український народ так довго, як це буде необхідним. Водночас Німеччина планує удвічі скоротити виплати біженцям з України. Про урізання бюджетів на допомогу нашим громадянам стали говорити і у Польщі. Поки що не йдеться про конкретні документи чи рішення, але, певно, немає диму без вогню. За різними даними, тимчасовий захист в інших державах отримали від 4 до 5 мільйонів наших земляків. Як їм живеться на чужині? З якими складнощами стикаються та чи планують повертатися? Думки збирала Єлизавета Яковлева. Дар'я разом із 14-річною донькою приїхала до Польщі торік у березні. Ми приїхали з двома маленькими дочками, до речі, не було слова взагалі. Жінка розповідає, адаптуватися до життя в іншій країні не так просто, як здається на перший погляд. Зокрема, заважає мовний бар'єр. Є безкоштовні курси, але якщо ти працюєш, не маєш часу, тому що я працювала в 3 зміни, по 8-12 годин. І не було часу. Без знання мови в іншій країні можна знайти хіба що виснажливу працю на заводі, каже Дар'я. Та й пільги для українців сьогодні є, завтра їх скорочують. Дар'я нині сама винаймає квартиру. Із соцвиплат їй дають лише 500 злотих на місяць на дитину. Інна до війни мешкала на Київщині, а зараз працює помічником викладача в Чехії. Каже, відчуття, що вона на чужині, не полишає її ні на хвилину. Так, ну, чехи, вони такі люди, вони не люблять чужинців. І для українців так само допомоги було небагато, і допомога, в принципі, закінчилася. Тільки 150 днів люди отримували допомогу. А з 1 липня цього року вже і житло, допомога на житло також була скасована. Навіть зарплати в українців зазвичай нижчі, ніж у місцевих на тих самих посадах. Про зменшення допомоги для біженців у різних країнах стали говорити все частіше. У Польщі та Німеччині пропонують із наступного року урізати бюджети на допомогу українцям. Утім, поки що жодних конкретних кроків. До тих пір, поки не буде конкретних законодавчих актів, говорити про те, що будуть відмінені пільги чи будуть зменшені ці пільги, це передчасно. Потрібно просто дочекатися чергового рішення Європейської комісії, котра якраз і вводила директиву про введення статусу тимчасового захисту для українських біженців. Утім, європейці визнають, українці їм потрібні. І не лише тому, що ми працьовиті і не вимагаємо багато грошей за свою роботу. Нещодавно з'явилися цифри, що українці заплатили рекордну суму в другому кварталі, витратили в Польщі. Українці більш такі емоційні і імпульсивні в покупках, і вони витрачають більше, ніж поляки. І українці підтримують економіку. На перший погляд, за таких умов українці дедалі впевненіше осідатимуть на новому місці і не волітимуть повертатися додому. Особисто я повернулася вже зараз. Ну, мені на дуже тяжко, назву це так. Вдома є вдома. А от Інна поки що планує залишитися в Чехії. І найближчі мінімум три роки я точно буду тут, незалежно від того, закінчиться війна чи ні. Просто я малолітню доньку не залишу саму. За даними опитувань, настрої українців дійсно розділилися приблизно 50 на 50. І це досить небезпечна тенденція, каже експерт. Кожен другий українець, можливо, не повернеться в Україну. Коли після закінчення військових дій в нас буде посилена трудова міграція і люди будуть виїздити з нашої країни, нам просто буде не вистачати робочих рук. Аби повернути наших людей додому, Україні потрібні швидкі та дієві реформи, наголошують аналітики. Багато українців, понад 60%, говорять, що їх спонукатиме повернення в Україну, вступ України до НАТО та ЄС. А також хороші мови роботи, хороші зарплати, можливість воз'єднання з родиною і майбутнє для своїх дітей. А головний фактор, що може підштовхнути до повернення додому навіть тих, хто нині сумнівається, є фактор безпеки. Мільйони українців виїхали та досі залишаються за кордоном лише через те, що на їхній батьківщині триває війна. Єлизавета Яковлева, Олексій Шматов, Геннадій Онікієнко. Подробиці телеканал Інтер. Марафон «Єдині новини».